тяжко насправді усвідомити, оскільки я ще молодша за цей вік незалежності, але насправді дуже пишаюся тим, що я українка, що я народилася в Україні, оскільки наша Україна є незалежною, вона свободолюбива. І насправді, коли я вслуховуюся в те, скільки Україна всього пройшла, скільки нас ще чекає попереду, скільки ми проходимо, мене бере просто шалена гордість за те, ким я є, де я знаходжуся, і те, що ми цю незалежність вибороли. Ми незалежні. Для мене Україна завжди була свободолюбивою країною, цивілізованою країною, освіченою, що насамперед є дуже важливим. Тому що ми, українці, це як є і феномен, але ми ментально дуже трудолюбивий. І для нас завжди освіта була напередодні. Завжди ми були, хотіли бути освіченими. Навіть в ті часи, коли ще не було якоїсь такої конкретної освіти, але ми завжди тягнулися. Навіть та інтелігенція, але вона завжди була освічена. Безумовно, перемога за нами, тому що ми народ, який завжди перемагає, і правда на нашій стороні, тому я щиро вірю, що перемога обов'язково буде. Українцям я бажаю великого терпіння. Терпіння – це все витримати, оскільки є різні моменти, які нас можуть якось між собою навіть сварити. Я бажаю терпіння їм, наснаги це витримати і завжди вірити в світле, вірити в перемогу, адже вона обов'язково настане, я в цьому точно впевнена, але для всього потрібен час. Я вважаю, що час і терпіння, вони дадуть нам той результат, який ми всі так хочемо і чекаємо на це.